Сусіди. Звукоізоляція. Поселились Федько і Катря в новому будинку, ставлять меблі, почепили на стіні картинку, раптом чують тріск і скрегіт у вечірній тиші. Катря вдарила в долоні. Вже шкребуться миші. Звідкіля ж вони так рано? Дивиться на Федьку. А той каже: то не миші. У квартирі комунальній. Ще не всі живуть окремо. Є й такі квартири. Одна кухня, одна ванна, сімей чотири. Якось вставши серед ночі, молодичка Ася зачинилася у ванні, швидко роздяглася, раптом глянула на двері і очам не вірить. Звідти в дірочку маленьку хтось на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і уздріла двох сусідів, Федора і Вавила. Та як крикне, як не сором, хворі ви чи п'яні, чи не бачили ви жінки у такому стані? А Вавило: тихо, дєтка, не туди ти хилиш. Ми у сусіда в новім домі. У сусіда в новім домі кухня невеличка. Отак плита, так тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, сюди тісно, не кухня, а клітка. А дружина у сусіда огрядненька тітка. Коли пташка заспівала, привітавши ранок, вийшла в кухню господиня готувати сніданок. Начистила картопельки, вогонь запалила і ненароком правим боком каструлю звалила. Доки вона ту каструлю під столом шукала, їй на спину із тумбочки виварка упала. І не може господиня дати собі раду. Сюди стіна, туди стіна, а виварка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе: рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче, тягни к бісу цю виварку або ламай стінку, біжи шукай більш. Ласкава господиня. Зайшов якось до знайомих тенор знаменитий, стала його господиня ласкаво просити: заспівайте нам що-небудь з Кармен чи Заїди. Та вже ж пізно, мнеться тенор, мабуть, сплять сусіди. І, сказала господиня, зайва про це мова. В них собака. Музичні моменти. Сусід стукає у двері: скажіть своїй Галі, що вже пізно, хай тихіше грає на роялі. Галин батько носом крутить: ох і темні люди, Галі треба розучити гами та етюди. За годину до сусіда Галин батько стука: хто у вас отак гуркоче? Це ж же просто мука. А сусід спокійно каже: у синочка Вані ми помітили сьогодні музикальні дані. Щоб у нього не пропали музикальні дані, почнемо його учить грать на барабані. А оскільки барабана ще у нас немає, ми... Веселі гуси. Росла собі Дуся, та й виросла Дуся. А тій Дусі фортепіано купила бабуся. Тепер ота Дуся ввечері рано все співає і виграває на фортепіано. Грає, виграває, ще й співає Дуся. Один сірий, другий білий, два веселі гуся. А стіна в квартирі не товста, а тоненька. У сусіда у Демида в голові дзеленька. Раз Демид промовив: вийду та пройдуся, та заріжу по дорозі два веселі гуся. Жінка зразу в сльози, підняла тривогу, погукали телефоном швидку допомогу. Повели Демида хлопці-санітари, один сірий, другий білий, гусакам до пари.
Жінка плаче гірко, рученьки ламає, а Демид крокує, браво і весело співає. Билі у бабусі два весілих гуся, бо дай вона. Держіть, куме, двері. Зайшов сусід до сусіда в гості проти ночі. Були вони побалакать обоє охочі. Як словами обмінялись, добрими взаємно, встав хазяїн, вимкнув світло і зробилось темно. Нащо, куме, витрачати зайві кіловати? Можна й потемки балакать, нам не вишивати. Сидять, курять, розмовляють про свині, про дині. Раптом чують за дверима голос господині. «Хто там палить в темній хаті? Чуєте, тетері?» Гість підскочив. «Не впускайте! Держіть, куме, двері!» Сюди-туди на колінах завертівсь по хаті. «Куди ж вони провалились? Та де ж вони кляті?» «Це ви, куме, з толку збили! Це ви винуваті! Коли світло вигасили, щоб не йти на втрати, то я...» Вередливий гість. Умовля свого сусіда, скупи Опанас. Покуштуйте огірочки, вони гострі в нас. Той з-під лоба поглядає, дметься і сопе. Око за око. Сусід вискочив із хати, кричить на хлопчину. «За що свиню мою вдарив? За що б'єш тварину?» А хлопчина йому каже, «Нехай знає клята! Це я за те, що ви...» Оврам та Микита. У Оврама тільки мама та молодший брат, а квартиру він одержав з 4 кімнат, бо Оврам натуру має хитрого раба. Знаком лизнути треба, де зігнуть горба. А в сусіда-інваліда рана в голові, і дітей він має 3, а кімнаток 2. Бо вклонятися не вміє інвалід Микита, в нього шия поранена. Трудяга. В мене є сусід-м'ясник. Енергійний чоловік, має хату він добрячу, має Волгу, має дачу, заощадив грошенят, що й сам чорт йому не брат. Тож недавно м'ясникові онуки сказали, ішли б на пенсію дідусю та відпочивали, доки будете трощити ратиці та роги. Вам же важко вже й ходити, ледве тягнуть ноги. А м'ясник їм гордо мовив, «Дорогі онуки, не покину я коло...» Панасове щастя. «Дістав я, — хвалиться Панас, — такий чудесний унітаз. Блищить увесь, не треба й вази. Узяв по блату просто з бази. У мене кращий туалет, ніж у сусіда кабінет. Сусід збира макулатуру та дістає літературу, та все читає, аж опух, з книжками сніда й обіда. Панасе, годі про тверде слово. В свій будинок тяг мусій, аж летіло пір'я, гарнітури, килими, люстри, ганчір'я, щоб в гонитві за майном осягти вершину. Твердо мовив, розіб'юсь, а куплю машину. І свого добився, купив і розбився. Приволік додому. Байдужість. Коли згоріла хата в Гната, він до сусідів, поможіть, як далі жити, що робити, де притулитися, скажіть. Один спитав його єхидно, чого ж ти сажу не трусив, навіщо газ тримав у хаті? Сердито другий пробасив, а третій мовив, що ж я можу, я тут безсилий,
«Будь здоров!» Четвертий мовчки відвернувся, махнув рукою і пішов. «Не дай нікому!» Розмова. Розмовляють дві сусідки, стара й молода. «Що то у вас за людина, городо гляда?» Друга каже, «Схаменіться, знайшли, що питать. Де ви бачите людину?» Бородатий анекдот. Клим Якимові позичив гроші на машину. Як говорять у народі, виручив людину. І набрався ж неборака лиха та мороки, той Яким не повертає грошей вже 2 роки. Клим до нього причепився в перукарні навіть, і при людях заходився гроші з нього править. А Яким сказав сердито, не бурчи у шию, зачекати можеш, доки бороду побрию. Клим скипів, «Та можу зачекати, тільки ти мені не здумай знову набрехати!» Став Яким, обличчя витер покривалом білим. «Ось тепер ми і покінчим з цим скандальним ділом. Я тепер до смерті брити бороду не буду. Люди чули, що сказав ти? Подавай до суду!» Анекдот цей хтось придумав, щоб людей повчати, де, на що, кому. Богомільна Дуська. Була Дуська молодою люта та сварлива, а на старості зробилась богобоязлива. Стоїть вона на колінах та й молиться тихо. «Мати Божа, у моєї сусідоньки лихо, випадають зуби в неї. Це ж така рахуба. Лиши, Боже, сусідонці, хоч одного зуба». Чоловік почув молитву, прикро йому стало. «Проси ж уже хоч 10, одного їй мало». «Боже, милий», шепче Дуська, «воли мою волю». Страшна жінка. Сусідонька співчутливо сусіда питає. «Ваша жінка знов хворіє? Це вас не лякає?» Той сердито відмахнувся. «Нерозумна мова! Вона мені...» Сосочка. Синочок народився в сусіда Коляди. Такий уже гарненький, хоч в рамку заведи. «Потрібна соска», – каже дружина молода. По всіх аптеках бігав щасливий Коляда. Просив, одну хоч дайте. І всюди чув, нема. А немовля бунтує, «Уа, мама, мама!» У Коляди, на щастя, знайомий добрий є, що з-під землі сирої все чисто дістає. Сюди-туди знайомий крутнувся, наче біс, і ввечері 7 сосок маленькому приніс. Прекрасно жить на світі, коли друзяка є, що з-під землі сирої все чисто дістає. У Коляди синочок, як із води росте, а Коляда не радий. Тут щось воно не те. Не схожий син на мене, у нього вуха й ніс такі, як в того типа, що сосочку приніс. До чого ж розпрекрасно тому на світі жить, у кого є знайомий, що вміє.